перше знайомство з каналом «Поділля Центра» в мене розпочалося в травні 2014 року, коли мене запросили розповісти про те, як я власне розпочала свою волонтерську діяльність. Потім почалася плідна співпраця, яка подовжується і по сьогоднішній день. Всі сюжети, які нам потрібно було висвітлити, що було, що ми вважали, що дуже є актуальним, що потрібно розказати людям, канал миттєво реагував. У нас були такі моменти, коли проводили таку ярмарку від товарів, які нам надали підприємці Хмельниччини. Ми старалися їх продати, заробити кошти для того, щоб можна було якимось чином допомогти нашим хлопцям. І тут же миттєво зателефонували на канал, миттєво приїхала група, відзняла тут сюжет, що ми тут знаходимося і потребуємо людської допомоги. Тут же цей сюжет вийшов в новинах, і тут же в нас з'явилися волонтери, і кількість людей, які допомагають армії, дійсно миттєво збільшилася. Я дуже задоволена, дуже приємні люди, дуже гарна співпраця і дуже швидка реакція каналу на всі наші прохання.